Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Отже, відео «Два Тараса на одеській трасі». Мій коментар, друзі. По-перше, дійсно, сталася подія не на одеській трасі, а в бік уже, як з'їхати з одеської траси в напрямку міста Таращі. Історія походження даного відео скинув мені мій підписник, скинув відео і попросив його опублікувати. Коротенько. Я подивився відео і відразу ж в мене виникло запитання, як сталося. І не знаю, друзі, там більше майже 2,5 тисячі переглядів. Якщо хтось із 2,5 тисяч людей, які переглянули відео, зрозумів, яка ж власне була причина зупинки, то я відразу не зрозумів. І запитав, а що спричинило власне діалог і зупинку, так? На що мені людина відповіла? Що нібито. Причиною зупинки стало невімкнене ближнє світло фар за межами населеного пункту. На що, зі слів водія, друзі, водій, а це та людина, яка скинула відео, яка на відео сперечалась з поліцейськими, зауважила, що світло горить. Поліцейські сказали, так, горить, але воно горить дуже погано. Водій зауважив, що це не BMW і Жигулі п'ятої моделі. Яке світло є, таке вже, друзі, є, але воно працює. Поліцейські запросили, знову ж таки, зі слів даного громадянина, запросили до свого службового автомобіля, щоб поговорити. Він сказав, хлопці, ви ж бачите, я взагалі, машина не моя, везу сім'ю з лікарні, з дитиною, давайте якось швидше, що ми порушили. Якщо вам треба протокол чи постанова, складіть за бремі, за те, що я не пристібнутий, і ми поїхали далі, я заплачу скільки там треба. Поліцейські зі слів, знову ж таки, цього громадянина почали натякати на вирішення питання на місці. Я не беру стверджувати, мало це місце чи ні, я не був присутній, але людина говорить саме так. На що людина обурилась і вийшла з автівки. І далі, зі слів, він вімкнув телефон і почалось те, що почалося, що ми бачимо. На підтвердження слів даного громадянина, перші секунди відео, і ми чуємо. Хочете розговорювати через закон про українську мову? Активісти, патріоти, от вам. Не хочете нормально розговорювати, то будемо по закону. Тобто перед цим, вони, перед цією подією, як вийти з автівки, як почати сперечатись, поліцейські хотіли нормально поговорити, але водій не захотів, тому будемо по закону. No comment. Звертаємо увагу на чорнявого поліцейського. Я вже в одному з відео зазначав, що правила носіння однострою забороняють, а саме розділ 1, пункт 11, підпункт 2, забороняють поліцейським за межами будівель знаходитись без головного убору. Крім того, зразки однострою. Зимова куртка, жодного напису «Поліція» спереду. І принаймні позаду я не побачив, а це передбачено правилами носіння однострою. Крім того, з перших секунд відео, на 9 секунді, чітко видно поліцейського, в іншого поліцейського також, чітке порушення приписів статті 20 закону України про Нацполіцію, де забороняється приховувати знаки розпізнавання, в тому числі нагрудний знак. Немає порушення, друзі. В іншого, в цього взагалі жилета немає, хоча по правилам безпеки люди, які працюють безпосередньо на проїжджій частині, в будь-яку пору, зранку, ввечері, в день, повинні бути в світловідбивних жилетах. В цього Тараса номер 1 немає ні головного убора, ні жетона, ні жилета. Далі, секунда 16. Тарас номер 2, який в головному уборі в жилеті, але без нагрудного жетона, порушення статті 20, вмикає нагрудну камеру, бодікам. Цікаво. А чому ж до цього камера не була вимкнена? Тому що вони нормально хотіли поговорити. А далі все пішло по закону. Стаття 40 запрацювала, все, відеофіксація. Окей.
Ніхто не керував, він тут сам доїхав. Ніхто не керував, він сам доїхав, говорить водій. І знову ж таки, з 2,5 тисяч переглядів, жоден коментар не звернув увагу на те, як розташований сам автомобіль поліцейський. Він стоїть на перехресті. Хочете на виїзді з другорядної дороги на головну. Ви скажете, це ж автомобіль поліцейський. Так, але проблисковий маячок. Я все відео переглядав і чекав, коли ж вмикнеться проблисковий маячок, але цього ми не побачили. І цікаво, чи виписав хтось постанову за порушення, здається, 15 пункту правил дорожнього руху, за порушення правил зупинки, правил стоянки на водія автомобіля поліцейських. А він стоїть з порушенням, хто б що не говорив, друзі. Значить, посвідченням показали по закону, молодці. Ні, хвилина. Хвилина і 15 секунд. Так. Приблизно бачу вашу документацію. Знаєте, керувати нас поліцейські. Я так. Я вас спрашую. Щира українська мова. Слухайте, шановний керував. Я вас попереджу за дачу локі. Одна хвилина 44 секунди. Діденко попереджає свідка. Я скажу, за... керував, я вас прошую. За... Я вас попереджую. Я не керував. За... Дачі... Я не керував. Що? Що? Я не керував. Я вас попереджую за дачу ложних показань. Це кримінальне я не керував. За дачу ложних показань ведеться кримінальне провадження. Друзі, ледь стримуюсь, щоб кров не пішла з вух. До присяги хоча б уже привів би свідка перед тим, як питати і попереджати про кримінальну відповідальність в рамках адмінсправи про адміністративне правопорушення. Все, такий... Ще раз сказати или ні? Зрозуміло. Будете скажувати постанову, яка буде складена на вас в суді. А на що? Я щось порушив? Мій доказ. Я громадянин України, я тут проходящий чоловік. Як я? Ви на мене сос... Ви думаєте, що ви говорите? А ви мимо проходили? Конечно. Олен? Конечно. Я з маршрутки оце вийшов тільки що. Що з тобою случилось? Шоста хвилина, 30 секунда. Що случилось? Чому на мене кричати не може поняти? За мною нічого не случилось. Маршрутки вийшов проходящий в полі. Конечно, подивився, що тут робиться. Що тут робиться? Що я ставаю на кого поспорожу? Стій, не бій. Що ви тикаєте мені, шановні? Ти бій, стій, не бій. Тикай, все. Тикаєте. Ну, те, будь ласка. Тикаєте. Ну, ви знаєте, вас обіжають поліцейські, а ви мімо проходящий. Конечно, тільки мімо проходящий. Якщо така ситуація відає, то що я не поможу чи що? Я поможу всіх. Що, проходите чи ви ж маршрутки вийшли? Ні, ну, що з... Ні, так ви з маршрутки вийшли. Непонятні ситуації. Людям для мене дико те, що відбулось. Про що? Хто порушив? Хто порушив? Ви порушили. Я порушив. Ви сіли за кермо, у вас не було відповідних документів. Я сів за кермо. А тепер слухаємо уважно. 8 хвилина, 28 секунда відео. Я порушив. Ви сіли за кермо, у вас не було відповідних документів. Бо ви сіли за кермо, у вас не було відповідних документів. А як же ж ти, шановний, зміг знати, перед тим, як зупиняти транспортний засіб, про те, що у людини немає відповідних документів? Екстрасенсорика, друзі, працює на всі 100%. Тому так. За кермом. Ви сіли за кермо? За куди я сів за кермо? За велосипед чи куди? Оце вам це нравиться? На відео знімати і говорити неправду. І говорить неправду. А то а правда зафіксована должна бути чимось. Я ж сказав, що тупо перегрівляє людину. Поліцейський. Все, ваше питання немає. Що ви робите? Спеціально камінчики ти ноги мені кидаєте? Вони спеціально ногами камінчиками в нього швиряли. Друзі, в мене це ну просто зашквар на зашкварі. Я, чесно, ну бачив всіляких поліцейських, але так камінчиками, ногою, камінчиками швиряти водія, який сперечається і просить надати докази. Ні. Що вам сказати, водітель? Тільки похлопать вообще. Мало все. Не просіть більше цього дурачка, щоб він вам ще допомагав. О, дурачок! Не просіть цього дурачка, щоб він вам допомагав. Хто ти? Попросили тебе завезти. Я ти? Попросили тебе завезти в больницу. Тебе? Мене ніхто нікуди не просив. Завіз, ви бачили, що я іменно їхав за цим автомобілем. Доказательства, будь ласка, пред'явіть мені, що я їхав.
Мені передають, будь ласка. Я вам нічого подівати не буду, бо ви їх брешете. Я брешу. Я вам нічого не буду. Я тільки кажу правду. Ви брешу. Все, говори правду. А все, то хорошо, значить, тоді, якщо я накривив кліду, йде проходящих людей. Не може, бо. Брешете? Все, фігу, вибачте, а не докази. Ясно? Всім вбивцям, я так впевнений. Що докази надають тільки тоді, коли вони зізнаються в убивстві. Вийшов із маршрутки в поле. Я тільки кажу правду. Ви брехло, от і все. Знаєте таке слово українське? А, брехло. Все. Дурачок, брехло. Хорошо. Судді будете скажу, і буде там мій рапорт. Це основна позиція. Ми постанову виносимо, а ви хочете, їдіть в суд, там розбирайтесь, спорюйте, доводьте свою правоту. Залізна логіка є. Потім поліцейські говорять, що громадян не має довіри до поліції. Чого б вдруг? Ми все зробимо, все оформимо, а ви йдіть потім в суд розбирайтесь. Наймайте адвокатів, витрачайте час, тому що нам поліцейським так захотілося. Основний доказ – рапорт. Геніально. В поле. Молодець. Пройшовся поле. Ти ж на тращу? Ти з поле тут виходиш, правильно йдеш? Те. Виходиш те. Взагалі, в мене питання, а перед тим, як брати поліцейських на роботу, ну, взагалі ж якийсь медогляд банальний проходять і на психічний стан, чи ні? Зараз зачитаю, воно буде корисно. Правила етичної поведінки поліцейських. І ми просто порівняємо, друзі, наскільки правила етичної поведінки були відображені у поведінці даного поліцейського. Отже, друзі, під час виконання службових обов'язків поліцейський повинен неухильно дотримуватись положень Конституції та законів України, інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Професійно виконувати свої службові обов'язки, діяти лише на підставі, у межах повноважень та в спосіб, що визначені Конституцією, законами України і іншими нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, міжнародними договорами України, а також цими правилами. Поважати і не порушувати права і свободи людини, до яких, зокрема, відносяться права на життя, на повагу до честі і гідності, на свободу до особистої недоторканності, недоторканність житла, на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, на свободу світогляду і віросповідання, таке інше. В кожному окремому випадку обирати той захід з-поміж заходів, передбачених законодавством України, застосування якого призведе до настання найменших наслідків, неухильно дотримуватися антикорупційного законодавства, виявляти повагу до гідності кожної людини, справедливо та неупереджено ставитись до кожного, незважаючи на расову чи національну приналежність, мову, стать, вік, віросповідання, політичні та інші переконання, майновий стан, соціальне походження чи статус, освіту, місце проживання, сексуальну орієнтацію або інші ознаки. Поводитись стримано, доброзичливо, відкрито, уважно і ввічливо, викликаючи в населення повагу до поліції і готовність співпрацювати. Контролювати свою поведінку, почуття та емоції, не дозволяти особистим симпатіям або антипатіям, неприязні, недоброму настрою або дружнім почуттям впливати на прийняте рішення та службову поведінку. Мати охайний зовнішній вигляд, бути в установленій формі одягу. Дотримуватись мов, ділового мовлення. Не допускати використання ненормативної лексики. Зберігати інформацію з обмеженим доступом і таке інше. Друзі, ну, якщо ви побачили тут ділову етику, повагу до честі і гідності, а я не побачив, тоді я сліпий. Чим закінчилась дана історія, друзі, воно також було дуже цікаво. На моменті, коли закінчилось відео, у людини, яка вийшла зі мною на зв'язок, сів телефон. І тут, як говориться в русських серіалах, страсті накалились. Побачивши, що у даного пана сів телефон, поліцейські одразу виявили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Визвали Outlander, не знаю, чи це був Тор, чи це, можливо, там ще якась група. І вони намагались всіляким чином доставити особу до лікарні для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Не алкогольного, тому що алкогольного передбачало проходження на місці, а саме наркотичного. Для того, щоб людині завдати стресу, щоб витратити його час, щоб попсувати нерви, і таке інше. Не вдалося. Не знаю, яким чином, людина мені детально не пояснювала, не вдалося. І увага, поліцейські, що ж вони зробили?
Вони не придумали нічого кращого, як оформити 126 статтю за керування, за керування транспортним засобом без належних на те документів на панянку, яка мала довіреність на цей автомобіль, чи то страховий поліс, не пам'ятаю. Але саме по тих документах, які в них були наявні, а технічного паспорта, свідоцтва про реєстрацію, дійсно в них при собі не було. По тих документах, які були, вони встановили зв'язок жіночки, яка була на відео, з даним транспортним засобом. І склали на неї адмінматеріал. При тому, що дана особа взагалі не має права керування. В неї немає посвідчення водія, ніколи не було. Вона не керує транспортним засобом. І якби вона керувала, вона б не просила пана, який сперечається з поліцейським на відео, щоб він її підвіз. Тому я не знаю, чи буде та панянка оспорювати рішення поліцейських, якось брикатись. Але сама суть. Вони знали, по словах поліцейських, хто керував. Причина зупинки абстрактна, абсолютно не доведена. І згодом ми, на підтвердження того, що ця причина зупинки вона була вигадана, ми про неї не чули жодного разу. Про світлофар ми чули тільки про те, що особа не мала, керувала, бачили тільки те, що особа керувала без документів транспортним засобом. Повторюсь, можливо, але як, зупиняючи транспортний засіб, поліцейські визначили, що саме в цієї особи немає документів на даний транспортний засіб. Абсурдна ситуація. Ситуація взагалі мені не зрозуміла. Багато хто один коментар був, що даного водія та в Америку. Я написав, що нам би сюди американських поліцейських. І повірте мені, таких би абсурдних, дивокуватих ситуацій абсолютно не було. Тому, друзі, я висловив свою точку зору, що поліцейські і порушення правил дорожнього руху, і порушення закону України про Нацполіцію, і порушення правил етичної поведінки поліцейських, і порушення правил носіння однострою – все вкупі. І вони ще намагались комусь щось доводити. Моя об'єктивно-суб'єктивна точка зору, ви можете з нею погоджуватись, можете не погоджуватись. Але така от розв'язка, абсурдна, винесення адмінматеріалів, складання адмінматеріалів взагалі на ліву людину, яка до керування даного транспортного засобу не мала жодного відношення. В таких реаліях ми, друзі, живемо, і потім ми ображаємось на активістів, поліцейських. Ви ображаєтесь на те, що ми з вами зухвало себе ведемо, ще якось, що люди надивлюються нас в Ютубі і починають бикувати. Ну от ситуація така, яка вона є. Поліцейські, Тараси, звертаюсь до вас. Якщо хтось із вас хоче спростувати матеріал, я ж не був там на місці, я дав свої оціночні судження по тій інформації, яка є в мене. Якщо ви володієте іншою інформацією, можете пояснити ті тези, які були спрямовані вашу адресу, мій майданчик для вас вільний, записуйте відео, скидайте, я його даю слово, я його опублікую, щоб там не було на тому відео. Тому, друзі, підписуйтесь на канал і давайте разом зробимо нашу поліцію кращу. З Новим роком, з Різдвом, всіляких гараздів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.